Так, я не була готова до такого питання. Я не говорила вам на цілий подкаст. Я, напевно, не відповіла на твоє запитання. Для розвитку молодіжного руху, творення спільноти і людей, які будуть представляти нашу церкву безпосередньо ГКЦ на міжнародному рівні, обнова засновувалася Шептицьким для творення інтелігенції, християнської інтелігенції, саме молодіжної інтелігенції. І щоб цю роль виконувати, ми повинні, назвемо це так, представляти УГКЦ, але для цього потрібен перед цим розвиток. Так? Тобто обнова розвиває людей, пізніше УГКЦ знаходить серед цієї розвиненої молоді деяких, умовно, кандидатів, які зможуть, як молодь від нашої церкви, представляти на гідному рівні її за кордоном чи на якихось інших платформах, конференціях, організаціях, і говорити про те, що молоді в церкві, молодь активно розвиває цю церкву і сприяє, і хоче приходити до Бога. Інколи ми дуже розгублені, особливо коли ми студенти, бо обнова – це товариство українських студентів-католиків. І тут є наголос на студентстві, так? Тобто, це також можуть бути люди, які планують вступати в вищий навчальний заклад, чи вже недавно завершили його. Але студентство – це такий шлях, коли ти шукаєш, ким тобі бути, ким стати, чи обрав ти правильну професію, як ти можеш в своїй професії знайти ще іншу гілку, яка може бути додатковою, так? Тому що, умовно, бути журналістом – це не просто писати статті, це дуже велика інша робота. І коли ти є в спільноті, яка намагається залучити різні напрямки. Це є харитативний напрямок, це є також освітній напрямок, це є духовний напрям, це є культурний напрям. Ти можеш знайти собі щось, що тебе ще зацікавить, тому що це є якась більша специфіка знань, ніж інколи в університеті, так, коли це є вищий профіль. Залучаючи ці всі чотири важливих стовпи, на яких стоїть обнова, цих чотири напрямки, людина знаходить себе. Вона знаходить себе у Бозі, вона знаходить себе в самій собі, вона знаходить себе в своїй професії, в своєму покликанні, або знаходить, де вона є загублена і куди рухатися далі. Ми засновані в 1930 році Андреєм Шептицьким, за сприяння Андрея Шептицького. Взагалі в Вікіпедії пише «за сприяння УГКЦ». Це був складний період для нашої держави і складний період для нашої церкви. І обнова насправді, тобто, якщо ми рахуємо 1930 року, тобто обнові зараз є 93 роки. Але в нас через це, коли церква пішла в підпілля, Друга світова війна, переслідування, обнова пішла в діаспору. У нас було дуже багато, в нас в Америці, в Канаді, по Європі, тобто було в дуже багатьох країнах була обнова. Тобто ті обновляни, які були у Львові, засновувалися, вони далі переходили, тобто їхали за кордон, і там своїми знаннями і своєю, і маючи можливість, вони шукали цих українців, які також тікали, чи були розгублені, чи були там на навчанні, так, тобто, і вони формували цю обнову. Пізніше, вже після незалежності, наш осередок відновився у Львові, був там і були засновані вже там і в Тернополі, і в інших містах. Нам потрібні хлопці. Дуже сильно. Але в нас більше є зараз дівчат у київському осередку, в дійсних членах, якщо навіть по симпатиках. Хлопці також приходять. Тобто колись, років два тому, більше було хлопців. І це чудово, насправді, дійсно. Тому що просто хлопці можуть щось носити. Ну, тобто, якщо будемо відвертими. Тобто, і відповідно, коли ми говоримо там про інколи також це емоційність. Ми можемо бути дуже емоційні, або у нас є холодний розум, так? Тобто, але потрібно, щоб був баланс, потрібно, щоб були і хлопці. Тому що, коли ми говоримо також про університети, в університетах, ну, зараз є і хлопці, і дівчата. Ми можемо бачити по якихось курсах про те, що коли є група, в якій є рівна кількість хлопців і дівчат, або є підгрупи, в яких там є хлопці, є підгрупи, в які немає хлопців, це дуже велика різниця по організації навіть інколи. Коли є дуже багато роботи, а в обнові і в управі безпосередньо дуже багато роботи, потрібно як лишні руки, особливо хлопчачі, а також потрібно інколи втручання хлопців, тобто в те, що дивіться, от, наприклад, так, або
давайте подивимося з цієї ситуації чи з іншої ситуації. Ну, вони потрібні, але більше на зараз дівчат. Ще поки як такого не відчувала, але в нас є просто такий єдиний плюс. Ми збираємося всі в різні дні. Якщо людина вже стане симпатиком чи дійсним членом, то як таке, що є в обнові, то залишається в обнові. Тому ми вже стараємося людей так не відпускати, умовно. Ну, тобто ми вже стараємося їх залучати ще більше і більше, і більше, і більше, і більше. Але ми розуміємо, що деколи до нас приходять, ми розуміємо, що це, наприклад, є ораторський, та, що це є там милосердя деколи, що це є окремі специфіки, окремі спільноти. Ми дивимося на наші середки в інших містах. Отак. Ми дивимося, що якщо в них багато, ми такі, нам теж так хочеться, де нам знайти людей, хоча в Києві дуже багато людей. Не завжди, ну не завжди. У нас був Тарас Гриценко. У львівському осередку зараз хлопець Юра. Прекрасно, я вважаю. Треба молитися, щоб приходили хлопці. Я вже кажу, дівчата, я кажу, треба шукати таких хлопців нам в обнову студентів, залучати їх до нашої діяльності, щоб наступною головою вже став хлопець. Щороку це є в нас стабільний щедрий вечір. Тобто це той захід, який в нас ніколи, попри повномасштабне вторгнення, попри війну, яка почалася в 2014 році, попри ковід, в нас він не скасовувався, умовно. Тобто це стабільний такий захід, це є щедрий вечір. Також заходи, які ми вже робимо традицією, що такі якби більші заходи. Це є етновечірка або етнофестиваль. Це також є в нас пікнік, ми починаємо ним семестр, тобто ми кличемо вересні, всіх студентів всі з'їжджаються, молодь, і ми кличемо їх на таку неформальну зустріч. І також стараємося, щоб у нас вже традиційно, бо це вже другий рік у нас так було, щоб так було і надалі, це був квартирник або літературник, хто як називає. Також обнова організовує реколекції. Це дуже важливо, тому що їх організовує молодь, для молоді. Відповідно, є також духівник, але мій досвід спільноти, в яких я була молодіжною, це були редемтуристами, моя велика любов, які мене виховали, нас організовував все отець. Тобто для нас робили реколекції. Ми робимо для себе, але робимо їх самі, і це дуже велика також відповідальність, але це дуже велика крутість. Тобто, бо це важливо, коли молодь чогось такого хоче. І ще також з таких великих заходів це стрітинські вечорниці. Зараз вони поки не організовуються, але ми плануємо їх відновити. Це був такий масштабний захід з Софією, його робили. Це підтримка українських традицій, водночас, тобто додання чогось християнського. І ще одні такі події, які були великі, але поки вони також зупинилися через ковід. Ще тоді, зараз поки ми думаємо над їх відновленням, це благодійний бал. Це був благодійний бал, який організовувався декілька разів. І, звичайно, що основна суть – це зібрати кошти на щось, на якусь добру справу. Ну, він такий масштабний виходить. Тобто це такі події, на які запрошуються не лише там люди, там студенти, а загалом всі, хто має бажання і хоче. Так, архістратиг Михаїл. Я би сказала про месників фільм. А так. Перед нами стоять виклики. Виклики, по-перше, особистісні, бо це є декілька людей, які керують спільно, так? Тобто щось зроблять. Для інших людей це дуже багато організацій. Інколи буває те, що ми стикаємося з такими речами, коли нам потрібно боротися ну, тобто, і переборювати це все. Так? Тобто, і коли з нами є Бог, то ми разом. Хочуть, що молодь жила, була активною, розвивала далі, але молодь не чують. І так трішки інколи буває, що такі, ну, ви ще молоді. А як тоді творити в цьому суспільстві, коли більшість суспільства не подобається змінювати щось?